Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.нет. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Чесно кажучи, мені дуже неприємно і не хочеться черговий вечір ваш, наше відео на нашому каналі присвячувати цій потворі на прізвище Мар'яна Безугла. Тому ми не будемо відео присвячувати їй, тому що по великому рахунку ми ж будемо говорити не про неї, а про тих істот, які стоять за цією персонажкою. Отже, друзі, я думаю, ви вже в курсі. Рівно тиждень тому, це вже прям, знаєте, якась недобра традиція, що в понеділок приходиться черговий раз розказувати про те, що несе ця істота про головнокомандуючого Збройних сил України. І не тільки нього. Мова йде, в принципі, про її атаку на Збройні сили України і атака на всіх, хто не підвладний Офісу Президента. Отже, за тиждень, який прийшов з нашого минулого відео на цю тему, не змінилося не просто нічого, стало ще гірше. Отже, кожен день ця паторочна істота обливає брудом офіційно головнокомандувача Збройних сил України, яка звинувачує в усіх гріхах. Від там того, як готувалися до війни, до того, як проходив наступ на Запорізькому, наприклад, фронті, до кадрової політики, ну, в общем, про все-все-все-все. Здавалось би, от багато хто говорить, зачем ви годуєте троля, не треба про неї згадувати, ребятки, це не просто троль. Нагадаю, що ця істота є заступником голови Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Саме ця істота до війни була головною дієвою особою слідчої комісії по відмазуванню Андрюши Єрмака і Володимира Зеленського у справі вагнерівців. Ця істота відмітилась дуже великою кількістю лайна за уже час широкомасштабного вторгнення, чого варте, наприклад, її спроби, якщо хтось забув, внести правки в один з законів, щоб у нас, по суті, узаконили розстріл людей, які, наприклад, відступають з позиції. Я не жартую, друзі. Ну, в общем, дуже багато. Я не буду повторюватись про все те, про що ми говорили про Мар'яшу, і не хочеться приділяти увагу цій безумній істоті зайву увагу, тому що, ну, дивіться, напевно, тільки у владі Володимира Зеленського така людина могла собі знайти місце. Я раджу вам почитати те, що про неї пишуть ті люди, з якими вона певний час навіть не була, по суті, просто зробила собі певне ім'я на так званому волонтерському десанті, який працював в 15-16 роках в Міністерстві оборони, де Мар'яша Безугла з усіма пересралася, на засідання майже не ходила, після того, як її, по суті, вигнали звідти. Вона вирішила піти в політику і знайшла собі місце, звісно ж, у Володимира Зеленського, де зробила карколомну кар'єру. Але мова зараз навіть не про неї. Хоча, знову ж таки, чому ми присвячуємо їй зараз випуск? Тому що, знову ж таки, ми маємо розуміти, що якби це, знаєте, зараз дуже смішно дивитися на захисників Зеленського, на, ну, скажімо так, його головні брудні балакучі дупи зараз просто засунули язик в дупу і мовчать. Ну, тому що сказати нема чого, бо ясна справа, що ця торпеда, якою, власне, вона і є, вилізла саме через те, що через неї, як через таку брудну дірку, просто тестують якісь лайну речі. Знаєте, для цього вона і існує. Це її робота, власне кажучи. От. Тому, типу, реагувати вони не будуть. От. Але, ну, типу, ті другого сорту, я б сказав так, спікери, вони зараз говорять про те, що, ну, ви що, ви реально викончені, ну, в смислі, ви сприймаєте там Мар'яну Безуглу всерйоз. Да це просто вона тобі там трендить, не звертайте на неї увагу. Нєтушки, ребятки, ми будемо звертати увагу. Тому що ця істота продовжує працювати заступником голови Комітету з питань національної безпеки та оборони. Вона є членкинею, як зараз модно казати, «Слуги народу» і партії, і фракції. І нагадаю, що, в принципі, вже був такий випадок ще в лютому цього року, коли вона черговий раз лила бруд на Залужного і Збройні сили України. Тоді, як ми пам'ятаємо, представник цілий президента Зеленського у Верховній Раді Федір Веніславський, дуже така поважна людина, яка, наприклад, не так давно заявляла, що ніякої додаткової мобілізації в Україні не потрібно. Да-да, було таке. Так оця істотка теж заявляла, що Мар'яна Безугла погана, треба, значить, її привести до відповідальності, тра-та-та. Пройшло уже скільки? 9 місяців. Можна було дитину народити за цей час, але нічого їй, нічого не зробили. Вона продовжує свою роботу, якщо так можна сказати. Тому ще раз і ще раз я просто зазначаю, коли ми говоримо про Мар'яну Безуглу, я пропоную відірватися від її особистості, а зрозуміти, що ця людина діє з повного адабрямса і дозволу з Офісу Президента, який, власне, і є її власником і головними застрільщиками тієї історії, того лайна, яке вона несе.
А тепер, друзі, про більш небезпечні речі. Тобто, ясна справа, що воно вже добалакалось до того, що закликало публічно під час війни піти у відставку головнокомандуючи Збройних сил України. Воно вже добалакалось до того, що в своїх постах починає називати конкретні цифри, нібито які вимагали мобілізовувати вище військове керівництво України, що є порушенням всіх законів. Я вважаю, що це вже є достатня підстава для Служби безпеки України почати кримінальне провадження щодо цієї особи. І, до речі, це відео я прошу вважати зверненням до правоохоронних органів. Адже згідно закону і статті, і відеоматеріали від засобів масової інформації є, власне кажучи, таким зверненням. Тому я звертаюсь до Служби безпеки України з вимогою порушити кримінальне провадження проти народної депутатки Мар'яни Безуглої щодо розголошення інформації, яка є державною таємницею. От. Але це ж таке, друзі. Я не буду докладно розбирати всі її висіри. Якщо у вас міцна психіка і багато часу, ви можете самі піти на її Facebook-сторінку і почитати її висіри. Правда, коментарі ви там написати, скоріше все, не зможете. Але це не має ніякого значення. Можете поставити її смайлік, але краще взагалі нічого не ставте, для того, щоб просто не додавати рейтингу її висірам. Тут важливо інше, друзі. По-перше, я повторюся, весь цей тиждень наростає кількість лайна від неї. Але ще дуже показова історія сталася господіном Арахамі. Я думаю, ви дивилися відео. Якщо не дивились, підіть на наш канал Шоубіс, який підпишіться, і подивіться відео Марини Данилюк-Єрмолаєвої, де вона дуже добре розібрала оце інтерв'ю, яке в п'ятницю дав господин Арахамі. Він там наговорив дуже багато чого і про перемовини, і про те, як вони збираються, отримавши моновладу, сховатися за виборців, якщо прийдеться приймати якісь непопулярні рішення по переговорах з Росією. Тому, звичайно, треба референдум провести. Да, тому вам, ублюдки, дали моновладу для того, щоб тепер ви розказували, як ви будете ховатися за виборців. А чого ж ви з тварі у владу йшли, розкажіть мені, будь ласка. Для чого ви отримували владу? І так далі. Але найцікавіше, друзі, в тому контексті, про який ми говоримо, це те, що насправді, от чому ми робимо висновки, що Мар'яшенька діє з прямого дозволу, і це не просто так. Ну, окрім цих тих висірів на адресу Залужного, яких ми вже наслухались дуже багато, найважливіше прозвучало з уст господина Арахамії, який у нас заявив наступне, що, виявляється, це військові винні в тому, як все сталося 24 лютого 22 року. Тому що, мовляв, вони запевнювали політичне керівництво, що війни не буде, і що, значить, щось там не треба готувати. Це, до речі, каже та сама людина, яка звинувачувала західні ЗМІ і розвідки в тому, що вони розкручують паніку, що ніякого нападу не буде, а також який керував фракцією, яка відмовилася категорично, коли опозиція вимагала в свічні 22-го року виділити додаткові гроші, хоча б на розгортання додаткових бригад ТРО, на те, щоб просто вчасно почати мобілізацію ОР-1, так званого оперативного резерву і так далі, то подібне. Так от он і зі своїм дружком Гетьманцевим розказували, що ні копійки, нічого робити не треба. От саме ця істота у нас це сказала. І оце, друзі, найважливіше. Тому що, як треба, з моєї точки зору, сприймати те, що зараз відбувається? Отже, очевидно, що випускається торпеда, який дають сказати найбільш чорне лайно, для того, щоб протестувати, як суспільство все це сприйме. І, до речі, друзі, я хочу сказати, що не треба жити в ілюзіях, що, мовляв, ну от більшість адекватних людей, там активної бульбашки і так далі, звичайно, в штики, в багнети сприйняли все, що пише це лайнозвалище ходяче. Очевидно, тому що, ну, це нормальна людина не може нормально сприймати. Але ви ж зрозумієте, друзі, ці всі висіри, які потім будуть потихеньку розганятися іншими смітниками, вони ж насправді це як вікно Овертона. Тобто, грубо кажучи, вони намагаються впливати на маси в тому сенсі, щоб маси починали задавати собі питання. Бо зараз, як ви розумієте, дуже багато людей задають собі питання. Як же ж так? Що ж сталося? Погана мобілізація. Нам вже обіцяли, що тут зроблять. І вже перемога в кишені. Хто ж в усьому винен? Поступово починають знову з'являтися питання і про початок війни. І Зеленський цього дуже-дуже боїться. Вони розуміють прекрасно, що відповісти їм нема чого. І тому вони зараз спробують, і це, власне кажучи, є тестування цього, перекласти всю відповідальність на плечі військових. А от тепер, друзі, дуже уважний момент і дуже важлива штука. Знаєте, яке, з моєї точки зору, головною ціллю оцієї псохи, яка почала реалізовуватись через Мар'яшу Безуглу? А справа в тому, друзі, що ми ж всі прекрасно з вами розуміємо, що і про це вже публічно говорять і військові, і всі нормальні військові експерти, що нашою найбільшою проблемою навіть є не недостача зброї, а людей.
нам людей не вистачає, тому що у нас повністю провалена мобілізація, тому що дебілоїд, який у нас, вибачте, займає пост Верховного Головнокомандувача, заради хайпу повиганяв всіх воєнкомів, набрав людей, які дійсно прямо з фронту, і при всій повазі до них вони абсолютно повністю не справилися просто з мобілізаційними процесами. Навпаки, почастішили всі ці відоси з побиттями і так далі. Я зараз не буду розбирати, чому, як, це тема для окремого відео. Я просто хочу зазначити, це вже не мої видумки, про це вже говорять там Роман Костенко і всі. Мобілізація у нас повністю провалена. І далі ми стоїмо перед дуже неприємними історіями. Нам придеться цю мобілізацію посилювати. Нам придеться знижувати мобілізаційний вік, нам придеться більш жорстко призивати людей в великих містах. Ну, якщо ми хочемо дійсно воювати, а не трендіти про те, що у нас є план. До речі, цікаво, Безугла звинуватила Залужного, що у нас нема плану на 24-й рік. А пару тижнів тому Володимир Зеленський розказував, що у нас є план, ми готові, у нас все прописано. Тобто, що, значить, у керівника Збройних сил України плану нема, президента він є. Це так треба розуміти? Чи план є, а Мар'яна Безугла про нього не знає? Чи може нам треба надрукувати цей план прямо в Сінгазеті і подарувати Мар'яші Безугли? Ну, це так просто для ступені маразму, який несеться. Так от, ми повертаємось до мобілізації. Так от, я впевнений, що одним з головних моментів, які будуть намагатися розвивати ублюдки, які працюють політтехнологами Банкової, буде зробити так, що дивіться, Володимир Зеленський, він захищає людей. Він не хоче нікого задатково мобілізовувати, він не хоче, щоб люди гинули на фронті. Але прокляті сволочі воєнні і сволота Залужний, от вони криваві скоти, хочуть, щоб люди вмирали, і їм треба просто побільше людей, як і написала Мар'яша Безугла. Мало того, друзі, це ж теж не все. Ще одною важливою ціллю цих накидів, які роблять ця істота, є привити Залужному, знаєте, ну, по-перше, якось поламати ту дуже неприємну тенденцію. Ви ж зрозумієте, друзі, Залужний – це не політик. Йому вірять як військовому начальнику, як, ну, от, як гетьману, знаєте, от під час війни. А для Зеленського це все політичний рейтинг, розумієте? Він вважає, що якщо Зеленському довіряють менше, ніж армії і Залужному, значить все. Все, треба Залужного мочити. Ну, це таке мислення у людей. Просто, щоб ви розуміли, які дріб'язкові уроди нами зараз керують. І от, думають вони Банкові, що ж нам зробити, щоб, значить, якось опаскудить Залужного? Ну, ніяк ти його не напаскудиш, тому що, ну, людина така. О! Люди ж, ну, гинуть, у нас великі втрати, давайте зробимо Залужного м'ясника. О! А давайте, значить, що нам треба зробити? Він хоче треба мобілізацію, він хреново керує, паршиві генерали відправляють простих, солдат на смерть, сволота. Надо його мочить. Хоп! І виходить Мар'яша Безугла, яка один в один, приблизно, якщо от весь її трендьож звести до кількох тез, от він зводиться саме до цього. Тому ще раз, друзі, от слідкуйте за руками. Метою ублюдків, які викликали цю торпеду і через неї зливається лайно, я повторюся, друзі. І навіть якщо зараз, от зрозумійте, Мар'яшу Безуглу дійсно вже те, що вона вже перейшла всі просто можливі межі, не знаю, там, знімуть з комітету, я не думаю, що її виженуть з фракції, звичайно, ну, там, знімуть з комітету, якось там у-тю-тю-тю зділають. Повірте, її завдання було вкинути ці тези в суспільний простір. А далі знайдеться ще якесь лайно, яке буде це розвивати. Якийсь черговий агент ГУР Євгеній Шевченка, який уже у нас договорився до того, що, значить, виявляється, Київ врятували не 72-га бригада, не ТРО, не люди, які реально воювали. Ні-ні-ні, друзі, врятував Євгеній Шевченка і Лукашенка, з яким він домовився. Я не жартую. А іще він паралельно розкаже вам про проклятого м'ясника Залужного, який все провалив і не вміє нічим керувати, і тільки хоче відправити на страшну смерть ваших синів і дочок. Так що, друзі, я повторюсь, не треба недооцінювати цих уродів. Зараз вони, звичайно, всі почнуть дружно робити вигляд, що «О, Боже, який кошмар, вона просто дурна, це вона таке говорить, ми нічого такого не мали на увазі». Ні, друзі, її завдання було вкинути це лайно. І от готовий забитися з вами на гроші, що вони будуть продовжувати качати цю тему. Про те, що плохой Залужний, погано керує, йому треба тільки людей побільше, він хреновий генерал, йому треба просто людей відправляти на смерть і життями людей затикати власну некомпетентність. Запам'ятовуйте ці тези, друзі, і гарантую вам, що зовсім скоро вони почнуть впливати в тій чи іншій формі в виступах інших торпед Банкової. В незалежності від того, чим же закінчиться
історія з тією остогидлою істотою на прізвище Бізугла, яка по великому рахунку, звичайно, має бути щонайменше терміново звільнена з посади заступниці комітету з питань оборони, ніколи більше не мати жодного стосунку, ні до чого подібного, а й, в принципі, по-хорошому би в неї забирати мандат і присудити 2-3 роки таких хороших, знаєте, виправних робіт за все те, що ця істота зробила. Найбільше, напевно, не дозволять її приховані діагнози, я би сказав так. Тому що ж, друзі, закінчуючи це відео, просто щоб ми розуміли загальну логіку подій. Володимир Зеленський і його оточення дуже чітко розуміють, що справа пахне керосином. Вони прекрасно розуміють, що, на жаль, вони, ніхто інший, повністю просрали всі перемоги, в тому числі і Залужного, кінця 22-го року. На превеликий жаль. Час тепер грає не на Україну, це факт. Час тепер просто, знаєте, в позиції такого стороннього споглядача, причому, я б сказав, не дуже дружнього до України, м'яко кажучи. Я не скажу, що він дуже, скажімо так, прихильний до Росії, просто це так, як є. Більше у нас немає ніякої переваги, яка була раніше. Бездарна політика Зеленського призвела до того, що на міжнародній арені його сприймають як повного токсика, а проблема в тому, що його всю Україну сприймають через призму цієї істоти. Втручання цієї людини в військове керування. Знаєте, от коли, наприклад, Безугла звинувачує Зеленського, хто приймав рішення про формування нових бригад, яким давали от нову техніку, але ту-ту-ту-ту, ко-ко-ко-ко-ко. Я от просто хочу нагадати, напевно, це, може, хотіли ті, хто хотіли, щоб ці нові бригади, які от прям от сформовані як під себе, да? Не були пов'язані медійно з проклятим Залужним. І потім, якщо раптом все вийде, можна буде це повісити медальку на шию собі. І хто б це міг пролобіювати, скажіть мені, будь ласка. І так далі, тому подібне. На кожне це лайно, насправді, відповідь є. Але я зараз навіть не хочу розбиратися і влазити в якісь дискусії, нікому не потрібні. Бо ми ж зараз не про те, що там воно накидає, а про сенс цього. Що вони хочуть отримати в результаті. А от будь-яке втягування в будь-яку дискусію з Безуглими означає, що Офіс Президента свою мету виконав. А мета, повторюю, полягає в тому, щоб максимально дискредитувати керівництво Збройних сил України, яке воно ненавидить лютою ненавистю тому, що в усіх рейтингах, навіть просто довіри, воно вже тепер в два рази перевищує довіру до Зеленського і як до людини, і як до, власне, посади президента. А якщо говорити про закриті рейтинги, то Зеленський там поступається вже всім. І Залужному, і Збройним силам. Хоча, знову ж таки, найгірше то в всій цій історії, що Залужний ніколи ніде, ні словом, ні ділом, ні духом не казав, і не, я впевнений, не буду казати, якщо його не будуть чіпати, що він збирається йти в політику. Ця людина є військовий, який хоче воювати і перемогти в цій війні. На відміну від Зеленського, якому треба просто зберегти свою владу і зробити так, що до виборів, які він 100% захоче влаштувати, він встиг перекинути відповідальність за все те лайно, яке наробила ця істота і його команда, на кого? На воєнних, тому що ті плохі, значить, не вміють воювати, то не вміють. І тільки світлий геній Володимира Олександровича, який не втік з країни, дозволив ля-ля-ля та паля. Тому, друзі, от скажу так, на превеликий жаль, ці спроби будуть продовжуватись постійно. Оце, знаєте, як хвиля. Воно буде постійно підніматися над нами, ми будемо намагатися її збити, будемо збивати, потім буде нова хвиля, Безугла, Арахамія, Фігамія, хто завгодно, повірте, вони знайдуть уродів, які будуть качати цю тему. Вони будуть дискредитувати Збройні Сили України. І не ведіться, будь ласка, на відосики, де Зеленський з проникновенними очами раненої лані дивиться і дякує там бригадам якимось. Знаєте, можна дякувати тисячу разів якимсь неназваним бригадам, там, де нема конкретної людини, якій ти дякуєш. Але коли справа доходить до справи, там то Володимир Олександрович згадує, що це плохі воєнні во всьому винувати. І от їх треба наказати. А Володимира Олександровича треба на второй срок відправити. Тому що він хороший, він всіх врятував. Так що, друзі, очікуємо продовження. А вас, друзі, в кінці хочу закликати підтримати флешмоб, який зараз летить в соцмережах. І розмістити посилання на це відео, якщо хочете, можете не на це відео. Напишіть у себе в будь-якій соцмережі, де б ви не були, просту абсолютно фразу. Ну, щоб потегати, зрозуміло, я підтримую Залужного. Єдине, що розуміють ці покидьки з Банкової, це долбані рейтинги. Так хай же голос народу покаже, що рейтинги говорять тільки про одне. Ми вас, терпимо на Банковій тільки через повагу до
інституцій і до того, що, на жаль, ви прийшли до влади через вибори, тому ми не будемо підігравати Росії і влаштовувати бунти під час війни. І тільки через це ви добудете до кінця бойових дій на своїх посадах. Але це не означає, що ви маєте хоч якесь право чіпати тих людей, завдяки яким ми всі живі і можемо ще дихати. Одним з яких, власне, командувачем яких є, звичайно, ніякий не Володимир Зеленський, а головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Тому, будь ласка, друзі, напишіть цю фразу: «Я підтримую Залужного». Це дуже важливо, друзі. Зробіть це негайно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео і ви зробите важливі речі, тому що голос кожного є дуже важливим в часи, коли соцмережі регулюють дуже багато що насправді. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати нас лайком, підпишіться на наш канал «Кращої української аналітики» в Ютубі. Можете нас підтримати, якщо у вас є така можливість, стати спонсорами нашого незалежного видання. Також, повторюся ще раз, підпишіться, будь ласка, на канал «Шоу Бісики» і на канал англомовної аналітики «BB Ukraine Analytics». Дякую вам за увагу. Ми все одно переможемо. Всіх, друзі. If you know what I mean.